Гарний громадянин галасливо голосує гідно. Гарний громадянин галасливо голосує гідно. Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал History Show і з вами Антон Воробйов. Сьогодні 24 жовтня, це означає, що вже завтра у неділю відбудеться довгоочікуване волевиявлення, по-простому вибори. Ідея цього випуску виникла не просто так. Під час спілкування з багатьма знайомими я помітив, що люди сприймають вибори гірше, ніж коронавірус. А дехто бачить життя лише через призму від виборів до виборів. А є ще категорія людей, які наче привиди, живуть в Україні, але їм нема різниці, що відбувається в нашій державі. Щодо привидів, я ще м'яко сказав, можете мені повірити. Тому я вирішив розказати вам сьогодні про світову історію виборів та чому в Україні вибори сприймаються настільки токсично. Вибори та голосування існують здавна. В стародавні часи створення публічної влади та її функціонування ґрунтувалися на виборності кращих, старших, мудріших, сильніших членів общини. Для управління суспільним життям це так звана первісно-общинна демократія. Саме на родовій раді первісні люди обирали тих, хто має управляти общиною, а на племінній сходці люди криком схвалювали або відхиляли якусь пропозицію. Така собі система голосування «Рада.0». Вона була ефективнішою, ніж сучасна. Адже, як не старайся, ти зможеш волати лише за себе, а не і за сусіда по фракції. Все ж таки, перші вибори, більш-менш схожі на сучасні, можна віднайти в політичній історії стародавньої Греції та стародавнього Риму. Це була представницька демократія. Це така форма народоправства, за якою громадяни не беруть безпосередньої участі в управлінні спільнотою, а доручають це своїм представникам, тобто депутатам. В стародавніх Афінах виборними були такі соціальні інститути. Це Рада 400, реформи Солона, а потім 500, реформи Клісфена, Гелієя, суд присяжних та магістратура. А ось центральними органами Римської Республіки, це 609 рік до нашої ери, були Сенат, який обирався громадянами, народні збори, магістрати, народні трибуни. Голосування після обговорення питань у Сенаті проводили, розводячи голосуючих у різні боки. І це було, так знаєте, доволі цікаво, я думаю, спостерігати. До речі, саме від тих часів походить саме поняття «кандидат». До того ж, у стародавній Греції застосовувалося відкрите голосування і таємне балотування за допомогою жереба. Бюлетень був біп. Білий біп означав «за», чорний, як можна здогадатися, «проти». В Афінах існував ще один тип таємного голосування – суд черепків. До речі, я думаю, було б цікаво його впровадити і зараз у сучасній Україні. В чому його суть? По ньому громада мала право виганяти з меж міста – будь-якого громадського діяча, якщо його популярність загрожувала основам демократії. Процедура голосування виглядала так. Учасник отримував черепок і писав на ньому ім'я людини, якого вважав за потрібне вигнати з Афін, а потім поміщав черепок в спеціальне обгороджене місце на площі. Той, чиє ім'я повторювалося більше число разів, оголошувався вигнаним. І, звісно, його виганяли з міста. У стародавньому Римі передвиборна кампанія починалася задовго до дня голосування. Тут багато схожого із сучасними виборами також є. Саме кандидат заявляв органам влади про своє бажання балотуватися. Після цього починалася передвиборна боротьба. Відбувалося це наступним чином. Кандидат одягався в білу тогу, латинською мовою вона, до речі, називається «кандіда», що означало його чисту совість, святість. І вирушав наш кандидат у білому вбранні на площі і базари, просячи підтримки у виборців. У день голосування кожен виборець отримував маленьку дощечку, це такий був своєрідний виборчий бюлетень, і писав на ній ім'я кандидата та опускав цю дощечку в урну. Все просто, як і зараз. Ви, певно, зацікавитесь, а чи були в той час підкупи, махінації, перерахунки голосів? Ну, звісно, що ні. Звісно, що ні. Це вигадав Кравчук. А у стародавній Греції кандидати усього лиш часто влаштовували для електорату гулянки, дарували подарунки і навіть давали гроші на зберігання.
Ось так цікаво. За часів Київської Русі було популярне народне віче. Це такі загальні збори громадян для розгляду громадських справ. Звісно, це віче не мало суперечувати волі князів. Але це все ж таки такий ось один з перших елементів демократії. Цікаво, що за порукою успіху на віче був шум натовпу. За важливі рішення голосували криками «Хто голосніше?». Звідси, до речі, і пішов вислів віддати голос. Якщо кричали всі приблизно однаково, рішення приймалося в бійці. Чия партія переможе, то рішення і визнавалося. Ці добрі традиції збереглися і до нашого часу. А ось на Запорізькій Січі діяла пряма демократія. Все було прозоро і відкрито. Коли Рада виносила на суд січовиків своє рішення, підрахунок голосів був досить умовним, але в той же час дуже наочним. Ті, хто «за», просто кидали свої шапки вгору. Підраховувати бюлетені сенсу не було. Рада на Запоріжжі була водночас і вищим законодавчим, і адміністративним, і судовим органом влади. Вони просто бралися і просто обговорювалися, і просто і дуже швидко приймалося рішення. Сподіваюся, це зрозуміло. Так само на Запорізькій Січі були вибори отаманів. Вони скликалися раз на рік, найчастіше це було 1 січня, такі вибори проходили. І разом з кошовим отаманом обирали і всю військову старшину. Це не означало, що обраний мав обов'язково керувати увесь свій термін, а це був рік. Його могли переобрати в будь-який момент. Для цього, щоб ініціювати переобрання кошового отамана або будь-якої іншої посадової особи, треба було мати вагомі аргументи. Ними могли бути злочин, незадовільне керівництво громадою та, звичайно, що зрада. Елементи виборності органів врядування можна прослідкувати і у суспільстві середньовіччя. Як би не дивно, хоча там панувала монархія, все ж таки перші парламенти, куди громадяни обирали своїх представників, виникли у Європі у 11-14 сторіччі. Це кортеси в Іспанії, Генеральні Штати у Франції та англійський парламент. До речі, слово «парламент» походить від французького «parier» – «говорити, висловлювати думку». Першим європейським парламентом, що запрацював на постійній основі, був парламент Англії. У 1352 році цей парламент розділився на дві палати – Верхню спадкову палату лордів і Нижню палату общин. У Франції перші генеральні штати були скликані Філіпом IV Красивим. І навіть його можна назвати не просто красивим, а й красавчиком, тому що ці генеральні штати були лише дорадчим органом і не мали реальної влади. Історія цілого ряду країн Старого світу – Англія, Франція та інших – показує постійну боротьбу різних соціальних груп проти виборчого права. Наприклад, в Англії на початку 19 століття процес обирання до парламенту відбувався за досить примітивними правилами. Перш за все, великі міста не мали своїх представників у парламенті, а так звані «гнилі» містечка, які ледь існували, обирали свого представника. Це було зручно тим, хто міг купувати голоси виборців. Були такі міста, де виборчим правом користувались лише власники будинків, підкупивши яких, можна було забезпечити собі обрання. В іншому місті виборцями визнавали лише тих, хто міг варити собі гарячу їжу, уявіть собі. Тож перша виборча реформа відбулася в Англії у 1832 році. Даною реформою були ліквідовані так звані гнилі містечка і створені нові виборчі округи в нових промислових містах. Робітники не дістали виборчих прав. Останніми були наділені тільки ті, хто є сплатниками високого прибуткового податку. Потім, до речі, була ще друга та третя виборчі реформи в Англії, але на них ми зупинятися так детально не будемо. Летимо далі. Фактично, в той же час, відповідно до Конституції Германської імперії, було проголошено загальне виборче право. Але до виборів не допускалися жінки, військовослужбовці, молодь до 25 років. До речі, цікаво, що у Прусії, яка на той час займала 2/3 імперії, діяла трикласова виборча система, коли один голос Юнкера прирівнювався до 10 голосів робітників. Навіть Бісмарк назвав цю систему насмішкою над здоровим глуздом. Тільки в 20 столітті принцип загального виборчого права починає успішно втілюватись в життя. В Англії, наприклад, з 1918 року право голосу дістали всі чоловіки від 21 року і жінки віком від 30 років.
У Радянському Союзі начебто і були вибори, але первісні люди зробили для демократії значно більше, ніж ця система. Кандидатами були лише ті, хто відповідав стандартам тюрми народів, і опозиції як такової не було. А перші вибори президента в Україні відбулися в один день зі всеукраїнським референдумом про незалежність. 1 грудня 1991 року було 6 кандидатів. На вибори прийшли понад 84% українців. Лідерами голосування стали на той час голова Верховної Ради України Леонід Кравчук та опозиційний політик від Народної Ради В'ячеслав Чорновіл. Голоси розподілились тоді так: майже 62% проти 23%. 62, як зрозуміло, було за Кравчука. Наразі багато хто має думку, що перемога В'ячеслава Чорновіла змінила б Україну на краще, і розвиток нашої держави був би зовсім іншим. Але це вже зовсім інша історія. Ви ще не заснули? Тоді давайте поміркуємо, чому вибори в Україні стали настільки токсичним явищем. Але перед цим невеличке оголошення про конкурс. Пишіть у коментарях на Ютубі, чому варто ходити на вибори, і той коментар, який отримає найбільше вподобайок, отримає історичний подарунок від мене. Підсумки конкурсу будуть 5 листопада. Тож не забудьте надіслати це відео друзям та підписатися на канал, щоб дізнатися результати та слідкувати за наступними відеами. Ви також можете підтримати розвиток каналу гривнею. Реквізити вказані у описі під цим відео. Тож повернемося до того, чого все так погано до, під час та після виборів. Я маю щодо цього таку думку. По-перше, голосувати може будь-який громадянин, який має паспорт та вік 18+. Навіть якщо ви п'яний наркоман, вам радо видадуть бюлетень і ви можете волевиявлятися. Тому і вважаю, що голосувати треба не всім, це право варто цінувати. А щоб цінувати, його варто заслужити. Яким чином? Раджу подумати і написати в коментарях також. По-друге, кандидатам простіше поливати лайном інших кандидатів, ніж працювати з людьми та на благо людей. Тут все зрозуміло. Я – Янгол, а всі інші – чорти. Чому так? Ну, друзі, це вже елементарна психологія. По-третє, завищені очікування. І не смійтеся, я наведу дуже простий приклад. Ви дуже довго чекаєте на вихід фільму. Ви вірите, що це буде найліпша стрічка з побаченого. І ось, з тремтінням, ви вирушаєте у кінотеатр, купуєте квиток, займаєте місце, і бачите лажу. І сценарій не такий, і актори зовсім невиразні. Та взагалі, це зовсім не той фільм, що ви очікували. І ви наступного разу йдете вже на зовсім випадковий фільм, який неочікувано вам дуже подобається. Тут все просто. Не очікуйте занадто багато, і ви не будете розчаровані ніколи. Головне – прийдіть 25 жовтня на виборчу дільницю і проголосуйте за те, у що вірите. І пам'ятайте, чекати на позитивні зміни – це дійсно непогано. Але є речі, які можна змінити на краще власноруч. Почніть з себе. І до нових історичних зустрічей!